фронтовий драйв. Вийшли маршем молоді хлопці з золотим лебедом на рукаві. Там вийшли маршем молоді хлопці з золотим лебедом на рукаві. Прости, кохана, що тя покинув, може повернусь, а може ні. Іду воювати за Україну з золотим лебедом на рукаві. Іду воювати за Україну. Золотим лебедом на рукаві. З Богом до перемоги. Богу дякувати. Не маємо зараз цей незламний дух. Вороги думали, що вони за три дні зайдуть до Києва. Але не так сталося, як гадалося. Ви, ваші побратими, ваші друзі, вони отримали від Бога через молитву. Отримали той незламний дух, який переміг орків, ворогів. Ми переможемо, бо з нами Бог, з нами правда, з нами наші батьки, ваші дружини, ваші діти, внуки. Молиться за нас сам Христос, Бог, який сотворив небо і землю. Хай Бог вас благословить. Ми переможемо. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава! До бою готові. Вранці дзвонок з воєнкомата, пропозиція, від якої я не міг відмовитись. Життєва позиція така. Основна задача – знищити ворога, знищити цю нечисть, яка не повинна ползати по нашій землі. Хлопці є хлопці, відмінні хлопці, в основному мотивовані. У нас в частині в основному всі професіонали, тому це єдина команда. Я рад, що доля мене звела з цими хлопцями. Я всім говорю, хлопці, постарайтесь вернутися живими. І з перемогою. Краще Москву взяти. Культурний фронт. Власне, 26-го числа ми мали грати в Харкові. Зараз банда трошки розбіглася. Частково хлопці на фронтах. Я розумію, що неясно, куди бігти, що таке, чим помогти, як волонтерити. Бачу оголошення, що треба поміч на виготовлення мішків з піском і номер телефону. Оце була прямо така знахідка, що ти розумієш, що ти щось робиш і ти відчуваєш, коли ти кидаєш черговий мішок на купу, що, можливо, він комусь там життя врятує. А в голові тим часом зацикловані декілька пісень. Це от така моя мрія, щоб одного прекрасного дня забули, що в принципі існує якесь щось московицьке. Музика, книжка, щоб кожна пошесть, неважливо яким шляхом вона сюди потрапила, тут була б просто знищена, ліквідована. Наші збройні сили і тероборона викликають застрах, що у дідуся хорона. Наші збройні сили і тероборона.